Бердянському морському порту наразі всі 9 причалів зайняті, розказує начальник Бердянського філіалу морських портів України Тарас Верниба. За його словами, з 1 січня по 15 лютого 2022 року зайшло 36 кораблів. Торік за той самий період було здійснено майже вдвічі менше рейсів. Запорізька область здебільшого експортує за кордон зерно. На даний час в Бердянський порт заходять суда з Італії, Туреччини, Ізраїлю, Єгипту. Імпорт іде у нас в основному це цемент, запчастини до вітрогенераторних установок. Також імпортується з Туреччини дизельне топливо. В складі адміністрації Бердянського філіалу існує служба морської охорони. І об'єкт сам Бердянський порт знаходиться під цілодобовою охороною служби морської безпеки. Додаткові інструктажі є, відпрацьовуються якісь навчання. Були проблеми із проходження суден, які прямують напрямком на порт Бердянськ. Це був 18-й рік. Затримки були досить значні під перевіркою контролюючих органів Російської Федерації, саме в Керченській протоці. Дуже значні були затримки від 7 до 14 діб. Наразі таких проблем нема. Тобто є порядок і десь максимум 24 години на те, щоб отримати дозвіл на прохід суден Керченською протокою. Жителька Бердянська Блажен Рамазанова каже, сподівається, війни не буде. Чекає курортного сезону, адже має міні-готель на 12 номерів. Ми живемо зараз, да. Все одно цього нічого не зміниться. Тому будемо жити сьогоднішнім днем і вірити в те, що все буде добре. Настрій такий, ні туди, ні сюди погано. Лучше було б мирно, спокійно. Від нас мало що таких простих, мало що залежить. Так що навіть і не знаємо. Якщо куди бігти, ми самі не знаємо, куди бігти. Напевно, будемо сидіти у своїх домівках і все. Нужно займатися своїми ділами, грузити. Треба робити свої справи, грузитися по-своєму, відволікатися від цієї війни, політизації тощо. Влада нехай думає, а ми тил, постачання. Патрони будемо носити, кашу варити. Якось так. У селищі Кирилівка Запорізької області, зокрема, в готелі «Перлина Таврії» триває підготовка до курортного сезону. Цьогоріч для очистки піску придбали додатковий трактор та прибиральну машину, каже управитель готелю Сергій Мерцалов. Приводимо в порядок номерний фонд після минулого сезону. Приводимо до належного стану номерний фонд після минулого сезону. Десь робимо дрібний ремонт. Минулого року боротьба з медузами у нас. Ну як, ми до цього готувалися, адже передумови були. Минулого року ми замовили заздалегідь проти медуз бар'єрні сітки. Ми загородили ділянку, приблизно там близько 150 метрів підводних, пляжу і глибиною до 30 метрів. Скажімо так, досвід позитивний. Сергій Мерцалов зазначає, протягом курортного сезону у готелі відпочиває близько 10 тисяч осіб. За його словами, наразі триває бронювання літнього відпочинку. Охочих вдвічі менше, ніж торік. Ситуація по поводу, будемо говорити так, таких. Ситуація щодо таких панічних настроїв, звісно ж, впливає на бізнес. Я вам скажу так, що у порівнянні з минулим роком у нас людей, які забронювали номери до цього моменту, їх стало менше. Але я думаю, як тільки ця вся ситуація заспокоїться і ця, будемо казати, ескалація і напруження спаде, то думаю, все одно люди поїдуть на море. Ми не панікуємо в цьому плані, сподіваємось на те, що все буде гаразд. Тому я вважаю, що сезон буде спокійний, як і завжди. Що ми робимо зі свого боку? В четвер, 17 лютого, у нас очередна сесія, планова сесія буде проходити, на якій ми будемо затверджувати створення тероборони і фінансування тероборони. Тож буде прийматися програма, на якій ми це зробимо.
За словами Івана Малеєва, на території Кирилівки облаштовуватимуть укриття в одному із підвальних приміщень. Наразі жодного немає. Водночас активно готуються до курортного сезону. На протравлення комарів з місцевого бюджету заклали 500 000 гривень. Також сподіваються, масового напливу медуз, як минулого літа, не буде. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.